У мережі поширюють інформацію, нібито через підрив росіянами Каховської ГЕС країни ЄС надають матеріальну допомогу та забезпечують житлом усіх біженців з України. У повідомленнях додають посилання на телеграм-канали. Однак очільники країн ЄС не робили подібних заяв. Подібні пости створюють та масово поширюють у соцмережах для того, аби збільшити кількість підписників у анонімних телеграм-каналах. Зазвичай подібні канали потім поширюють недостовірну та неперевірену інформацію, тож підписок на них варто уникати. У мережі поширюють новину, нібито президентка Молдови Майя Санду заявила про готовність дозволити Збройним силам України зайти на територію Молдови для усунення російської загрози. Однак Майя Санду не робила таких заяв. Найраніша згадка цієї новини, яку нам вдалося знайти, це пост, опублікований о 13.31 червня у телеграм-каналі «Імперія очень зла». Авторка каналу часто публікує вигадані сатиричні новини, а в описі каналу вказано «Обережно, можливий фейк і жорстка сатира». Написане є художньою вигадкою, всі збіги випадкові. 2 червня в іншому пості авторка підтвердила, що історія повністю вигадана. У президентурі Республіки Молдова спростували фейкове повідомлення. Російські медіа та телеграм-канали поширюють інформацію, нібито посольство України в Талліні повідомило українцям про обов'язок вступити до лав естонської армії. За відмову нібито можуть депортувати до України. Однак у посольстві України в Естонії спростували інформацію про мобілізацію. До того ж, згідно із законом Естонії про національну оборону, іноземці звільняються від обов'язку вступати до армії. У російських каналах пишуть, нібито Збройні сили України закликають знищувати всіх людей на окупованих територіях, оскільки будь-який житель може виявитися зрадником. При цьому вони посилаються на телеграм-канал «Герої 35-та бригада ЗСУ». 35-та окрема бригада морської піхоти ЗСУ має офіційну сторінку у Фейсбуці та Інстаграмі. Як заявляють представники бригади у Фейсбуці, військовий підрозділ не має офіційної сторінки в Телеграмі. Ще у вересні 2022 року прес-служба бригади повідомила, що канал «Герої 35-та бригада ЗСУ» не пов'язаний із бригадою та поширює дезінформацію.